Історія резонансу починається у середині 50-х років минулого століття. Про перших аматорів-театралів відомо, що вони були безмежно закоханими у свій театр. У 1973-му народний самодіяльний колектив очолює Валерій Дейнекін. Самі ребята, самі актери нашого театру, тоді ще студентського, студенческий народный театр, так мы именовались, сказали единогласно все, что будет Валерий Дмитриевич Дейнекин нашим режиссером. Ну и, как говорится, просто вариантов не было, потому что он и до того тянул все это на себе, и все это начинали мы с нитки, с иголки, и полтеатра, если даже не весь театр, это все здесь наше. Начиналось, так сказать, с реквизита, который из дома несся, и не только реквизит, и все прочее. З ім'ям Валерія Дейнекіна пов'язують період розквіту резонансу. Это очень был насыщенный период, и репертуарная политика была интересной. Ну, Валерий Дмитриевич был такой принципиальный человек, что он мог поспорить с самим ректором, когда ректор вызывал и говорил ему, например: «Валер, ну, ты знаешь, это такая сейчас такая сложная, скользкая тема, давай не будем мы вообще трогать это произведение, не будем, зачем нам эти хлопоты, типа». На что Дейнекин говорил: «Нет, это очень актуально, сейчас это должно звучать, это остро, это сиюминутно», и с ним соглашались, как ни странно. Вот. И репертуар был очень велик у нас. Аби потрапити до резонансу, треба пройти відбір, і головний критерій – самовіддана любов до театральної справи, пригадує резонансівка 90-х років Олена Савранова. Что дал резонанс? Резонанс мне подарил целую жизнь, целый мир. Это был огромный пласт культуры, который тогда в нас вживляли, буквально нам, наши педагоги. Я научилась ходить, я научилась говорить, я научилась мыслить. Я попала, влилась в коллектив взрослых людей, идейных, и это было настолько великолепно. Жизнь была наполнена, каждый вечер занят. Сразу после школы сюда из 2 до 9 вечера репетиции, выступления, спектакли. В усі роки резонанс працює за законами професійного театру. Щоправда, є одна відмінність – актори самі виконують всю закулісну роботу. Це був один здоровий, живий організм. У кожного був свій цех. Я, допустимо, завідувала гримерним цехом. Треба було приготувати парики, якщо це, допустимо, Жан-Франсуа Ріньяр, єдинственний наслідник, накрутити їх, уложити. Треба було приготувати кожному актеру гример, зложити. Це було настільки цікаво. Мені дівчатки гладили костюми, допустимо, з цеху. Те, кто заведовал костюмеры, реквизит, каждый берег тоже реквизиторским цехом. Мальчики бегали по пилястрам, выставляли цвет, музыка. Это было просто великолепно. Это было таинство театра. С того часу у роботі театру особливих змін не відбулося. Як і 10, 20 чи 30 років тому, кожного вечора юні театрали збираються в актовій залі педагогічного університету і грають. Я, так як вступила до університету, потім почала одразу займатися в резонансі. Це мені дуже подобається, це дає певне натхнення, відпочинок від навчання, душевний настрій, і це дуже допомагає відволіктись від усіх проблем. Театр мені дає змогу розкрити себе, розкрити ті якості, які я не можу щоденно десь реалізовувати. Ось цей це, по суті, це вивертання себе наружу. І це приносить задоволення. Вже 14 років резонанс очолює дружина Валерія Дейнекіна Ірина. Зізнається, нелегко. Отак от сложилась життя, бачите. Да, тяжело, може бути фізично, але, тим не менше, коли приходиш і бачиш ці очі, і це бажання что-то познать новое на театре именно, и выходить на сцену, вот, не просто изображать что-то, а думая, действовать, вот, это, конечно,
думаешь, нет, не зря. И подтверждение этому было, когда ребята все съехались, глаза горят у всех, хоть им уже далеко за. На 60-річчя молодіжного театру з'їхалися кілька поколінь резонансівців. Для них влаштували справжню подорож в минуле. Зіграли кілька уривків із різних спектаклів. Узнайте, дочь моя, ви видите сейчас того, з ким сотрібут вас узи Гімінея. Сударіня, я жду з восторгом пламінея, що ісцеліте ви мене. Как новый Гиппократ, сердечный мой. А ще згадали, як грав сам Валерій Дейнекін. Сьогодні резонансу складно виживати, але театр рухається в ногу із часом і, як і раніше, залишається театром однодумців, закоханих у свою справу. Хотілося б більшої самостійності нам в плані, щоб не було ніяких рамок, стримуючих нас. Хотілося б, щоб, звісно, побільше у нас було поміщення, де ми могли не тільки працювати, але й відпочивати, тому що актерський труд дуже складний. А у нас в молодежном театре, тем более, ребята все делают сами. И реквизиторы, и костюмеры, и абсолютно все. Плюс ко всему же они актеры. То есть и декорации они и делают. Что будет далі? На це питання Ірина Дейнекіна відповідає так. Ну, не знаю, время покажет, какой будет театр будущего. Хочется, чтобы он, конечно, не был похож на сегодняшний. Ну, разве что только все равно на сцене это должна быть правда жизни. А другого, наверное, не надо. И воздействие на зрителя, и эмоциональная подпитка зрителю, чтобы зритель не стыдился, придя в театр, и думать, и плакать, и смеяться. Ольга Склярук, Анатолій Басист і Володимир Кувакін. «Погляд».